побачились. Ви що, поки грала музика, вже всі цей встигли вийти кудись? Взагалі-то вже зараз 21 година. Тим паче, саме ви вибирали цю музику. І я одразу хочу привітатися з Олександром і містером Неонером. До речі, Неонера, я так і не дочекалась вашого питання. Що ви хотіли мене питати? Так, на чому ми тут зупинилися? Ми маємо відвідати селище Себастьяна, мого улюбленця одразу після професора, да, мого потенційного романтичного інтересу одразу після професора, да. І його сестру. Сестра у нього чимось хвора. Я так і не зрозуміла, чим саме. Експеліармус! Ні, я не хотіла експеліармус. Ось що означає давно заходити в гру і не грати. Ну. Отже, Неонер питає. Коротше, я хочу спробувати себе у малюванні та спробувати намалювати хтивку. Чудова ідея, як для першого разу і для першої спроби. Отже, декілька питань. Наскільки хтиво можна малювати? Максимально, наскільки дозволяє твоя розбещеність і навички. Ви хочете, щоб я вам надіслав її хтивку? Так, звичайно, я не проти, я тільки за. Знаєте, я за будь-який прояв творчості. Угу. Надіслати мені можна... в Діскорді є спеціальна навіть тема для цього. Тільки якщо це прям хтивка, і прям така 18+, то там можна заховати під спойлер. За це я буду дуже вдячна. Гарна музика. О, дякую, Олександр, це ти гарний. Так, спускаємось. До речі, пам'ятаєте, коли ми того разу грали у Hogwarts, то там була якась проблема з освітленням. Особливо, якщо ти заходив в якісь приміщення. Так ось, скажімо так, ця проблема з'явилася після останнього патчу Гогвартсу. Розробники хотіли повикаблучуватися і повипендрюватися, і зазвичай, коли вони так роблять, вони все ламають. Так ось. Треба було просто у відеокарті вказати, що ти вимикаєш будь-які... Це поки я тебе чекала, я вже тут алкоголіком стала. Це все я видалила. Коротше, я все зробила все як треба. Тепер проблем з освітленням не повинно бути. Мур-мур-мур. Enjoying the view? Keeping an eye on things. Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrock's loyalists took a peculiar interest in that castle over there. Rookwood Castle. My uncle Solomon is a former Auror and refuses to look into it, even after Anne was cursed by one of them. Possibly with a wand, no less. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the hunt for answers. If I'm to cure her, I need to understand what happened to her. Anne was always the most mischievous of the three of us. Which is saying something, knowing me and ominous. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. Bring back the Anne I used to know. Come on. I'll take you to my uncle's. Отже, цікаво. Його сестру прокляв гоблін, але і там якось можна визначити, як було накладено прокляття. І прокляття було накладено паличкою. Палички заборонені для носіння гоблінам. Тобто, але чим проявляється це прокляття? Ось це цікаво. My sister should be just inside. Ну, гайда. Да, прийшла з Укренерго. Насправді, ні, я взагалі поняття не знаю. Aha! Sebastian, where did you... Is that what I think it is? We've been over this, boy. Shrivelfigs cannot reverse a curse. Nothing can.
The sooner you accept that reality, the better. Ну, цибулі нема. But we haven't tried everything. There is no cure! When will you accept that? Never. I can never accept it. Now look what you've done. Боже, я так само себе веду, коли у мене місячні починаються. Привіт, просто Юра. I'm sorry you had to see that. If you don't mind, I just need a moment alone. Poor Sebastian. Not the visit he'd hoped for. У нього трішечки мантія цей перекрутилася, нехай не будемо діставати чувака. Знайшли мою хтивку від Аспіда. Ну, то не так хтивка, то просто у стилі ню, тобто легенька That еротика. boy will fray my last nerve. А от не треба було цибулю чіпати. Excuse me, Mr. Sallow. Oh, yes, Sebastian's friend. I apologize on behalf of my nephew. He doesn't know when to stop. He thinks he can help Anne, but nothing can be done for her. It could be that you've not yet discovered the cure. Ah, you sound like Sebastian, thinking you know better than the healers at St. Mungo's. Perhaps the healers don't know everything, sir. Sebastian is single-mindedly focused on finding a way to help his sister. If there is a cure, he will find it. Your faith in Sebastian is misplaced. Some sort of dark magic cursed Anne, and the goblins aren't likely to explain themselves anytime soon. Giving her hope is cruel. The only thing to do now is keep Anne comfortable and stay out of the Loyalists' way. With all due respect, sir, hope could keep Anne's spirits up. You may mean well, but I know what's best for Anne and Sebastian. They are my stubborn brother's children. Especially Sebastian. If you really want to be of help, you'll make sure Sebastian does what he should do, not what he wants to do. He's no idea the harm he could do if he doesn't stop. Ой, Олександре, I hope пубертат you'll це ще те remember what I've прокляття. said. Good day. Good day. Good day to you too. Тьфу. I'm sorry about earlier. Those bouts of pain are difficult to bear. Отже, в неї що, просто раптові, рандомні напади болю? Are you all right, Anne? I didn't mean to intrude. You didn't, truly. And I'm all right. The pain from this curse comes in bouts, and often suddenly. It's not anyone's fault. Привіт, It's nice to Марсіанка. meet you, by the way. You must be the new 5th year Sebastian told me about. I am. Sebastian and I met during a rather lively duel in defense against the dark arts. Oh dear, Professor Hecat. She's a powerful witch. And she knows how to keep students like my brother and me in line. I do miss Hogwarts, but I wouldn't mind being in Feldcroft really if it wasn't so dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home, it's not the cozy retreat it once was. Sebastian mentioned something about your uncle being an ex-Aura, but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated by what happened to me and by Sebastian for thinking he can fix it. They both mean well, I know they do, Вітаю, but my uncle is Марсіанко. right. This curse cannot be undone. I can feel it. Sebastian cannot take away my pain. Perhaps you can help him to understand that. О, вона вже втратила будь-яку надію бути вилікуваною. I'm afraid it's really up to Sebastian, and his mind seems to be made up. I can only hope he realizes the futility of his search for a cure soon. I'm getting tired. I should probably rest. Thank you for stopping by. О, I wish you well. I ought to see how Sebastian's faring. лист Себастьяна Селу до його сестри Ен. А що, прочитати не можна? Одразу почитати не можна. Ясно. Дякую, гра. Дякую. Треба заходити в срані речі.
Треба заходити в листи і шукати. Е. Лист Ен Селу до Себастіна, і от лист Себастіна Селу до його сестри Ен. Знищити. Ні, перегляд. Люба Ен, Хогвартс без тебе вже не такий. Хоча Шарп все ще бридкий, але ти знаєш, про що я. Сподіваюсь, тобі краще, Себастін. Воно того не вартувало від слова взагалі. Так що я вашу переписку не читатиму. Ви дуже нудно переписуєтеся. Хоч би якісь жарти би писали, меми один Why одному will he присилали. not listen to me? She's my sister. How are you doing, Sebastian? You got a first-hand glance at what I'm dealing with. I apologize for my uncle. I know he's angry, but he's only trying to do what he thinks is best for Anne. He's always Торі angry. викрадачка листів. He's been angry since my parents Майте died. на увазі, да. After Anne was Не hurt, давайте he only мені grew свою worse. особисту It's as though he пошту. blames me somehow, always calling me my father's son, as if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up. Both Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. It has changed her entirely. I miss my sister. And I'm going to get her back. Come with me. I need to show you where it happened. Ranrock's loyalists are capable of so much more than people realize. They should not be underestimated. All the debris you'll see is from whatever's going on at that abandoned estate. They've been digging for something. Отже, гобліни щось копали. Окей. А за що все-таки проклинати Ен? Up there, on that plateau, is where they cursed Anne. This way. Це нам треба аж туди підійматися, Себастьян. А можна на мітлах? Навіщо використовувати дві ноги, якщо можна одну How мітлу? much longer are we expected to dig through this rubble? Ranrock knows what he's doing. It's an honor to be a part of it. Ти що? Буде мені телепортуватися. А, я забула, що це не можна. I won't rest. You won't get away with that. Кілка. Збирати гроші, поки можна. Так люблю їх роззброювати і бити їх You've зброєю. made your last mistake. Are you sure about that? Себастьян, будь ласка, не перекривай. How nice of you to stop. Let's get this over with. Seen anything like it? You think this is funny? На. How nice. Боже, я так люблю їх роззброювати. How is this happening? Oh, little Moonka. Prepare to surrender now. How childish. На. Who do you think you are? Все? З цим I покінчено? confess, that was a bit more than I'd bargained for. Ох. I tried to warn Дякую, you. Флокер, за присідання. Це поки я тут, блін, потом обливаюся, тут гобліни мочу, а мені тут присідання дають. Ех. Прощавай, марсіанко, я надіюся, що коли ти будеш проходити Хогвартс, ти будеш отримувати стільки ж задоволення від вбивства гоблінів, як і я.
Це схоже, навіть не знаю, на якісь шахти. Those loyalists deserved what they got. Couldn't agree more. This is where it happened. We smelled smoke in the middle of the night. When we looked outside, flames were shooting from the estate. Before my uncle and I could stop her, Anne rushed out, racing towards the fire, worried someone had been hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to stamp out the flames. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to run. Ага. Що сталося? Я так і не зрозуміла. Вони намагалися щось приховати. Вони вбиватимуть без причини. Seems an awfully violent response to a child wandering by. What were they trying to hide? My thoughts exactly. It may be grasping at Billywigs, but I keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne. Might be the only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a cure. Perhaps you're right. The loyalists are everywhere, but they do seem to be spending a lot of time here, and it's likely they're hiding something. And at Rookwood Castle. Shall we have a look around? Отже, They seem to have set up camp here for a specific reason. They have stations for everything. мені здається, що тут прокляття це те саме, як у нас отрута. Для того, щоб знайти винайти проти отруту, потрібно знати, яким видом отрути було заподіяно шкоду. І знаючи тут, який вид магії нею проклятий, ми зможемо орієнтуватися на які ліки. I've heard goblin dig sites like these are popping up everywhere. It's a wonder the ministry isn't doing more. Дві людини на Ютубі. О. Там Шорки, привіт! Always armed and ready for a fight, Ranrock's loyalists. Ага, аж цілу одну монетку підібрала. Ну нічого, копійка гривню береже. Rebellion. Ме. 14 уже краще. О! Сюди можна спуститися? Ні, ну звичайно, що ж ні. Що це таке? Whose home was this? Це Been домівка? abandoned long since I've lived here. Ага. Rumor was a Hogwarts professor lived here once, centuries ago. But that's all I ever heard. It might be worth taking a closer look at the house itself. Так де тут хаос? Мені от цікаво. Тут казали, що тут якби горів маєток. А сам маєток я взагалі не помітила. Це оце! Це все, що від нього лишилося? Якийсь повільний сєва. Sebastian, over here. Do you think this was damaged by the fire the night that Anne was cursed? Could be. But it looks to me as though this was intentional. Так, гаразд. Просто хтось з гоблінів тримає зуб на цей. Ні. Rebellion. Окей. This well looks familiar. Звідки ти Я гадаю, що криниці дуже схожі одна на одну. Таке буває. Sebastian, I've seen this before. The house, the well, the view. Точно, What do you це з mean? минулого. When? Give me a moment. I'll explain in a second. Отже, доведеться все Себастьяну розповісти про те, що ми володіємо таємною магією, що ми бачили це зі спогадів в минулому, і саме оце містечко потерпало від засухи. І таємна оця древня магія допомогла повернути воду. Sebastian.
Sebastian, this house did belong to a Hogwarts professor hundreds of years ago. Who? What do you... Found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house. There was a little girl and a drought. The keepers have shown me other memories as well. The girl became a Hogwarts professor. Her name was Isadora Morganach. She was one of the keepers. The keepers? Like in Quidditch? And you found a pensive in the library? I'm not following you. I realize it's a lot to take in. I'm not even sure I understand it all yet. And no, not like Quidditch. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge. It all has to do with the vault at Gringotts. Let me see if I've got this straight. You have Ranrock and Rookwood after you because of something you found at Gringotts where you ended up via a port key. You can see traces of an ancient magic that you think Ranrock is trying to harness. And now you've been witnessing memories left by keepers. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago. If I didn't know you, I'd think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it? When you put it like that. The point is, we both have good reason to search this house. You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. І да, Look я at хоч this. давно не граю, грала, Someone piled this here for a але reason. я слідкую за Is сюжетом. it blocking something? Only one way to find out. Huh, a stairwell. Так, я би на сіні не спала. Ой-ой-ой-ой. Why bother blocking a stairwell? Lewis, there might be something here worth a closer look. Навіщо They've так left all of this складати simply ці strewn about. сім'ї? Tells me they're after something bigger. А, запис у щоденнику Ісідори Моргани 2 із 7, господи. Ой, дай Бог пам'яті. Я приїхала сюди, щоб навчатися, але хочу допомогти. Моя внутрішня боротьба нездоланна. Ніби магія хоче зцілити, а я заважаю це зробити. Чи варто мені втрачати надію? Чи буду я вічно шкодувати, що не зробила більше? Я не можу дивитися їм в очі, знаючи, що могла б полегшити тягар душевного болю. Я бачила, як сьогодні чоловік покидав табір. Він так нагадав мені мого батька. Напевно, йому б не завадила допомога. Звичайно, я могла би продовжити свої дослідження, але це гарна нагода зробити щось хороше за допомогою цієї здібності. Так, наскільки я пам'ятаю, у Ісідора був брат, який помер, і батько дуже страшно горював з цього приводу, і вона намагалася за допомогою своєї древньої магії, здібності йому якби допомогти, але хранителі її повністю заборонили взагалі хоч якось впливати на психологічний стан людини за допомогою її здібностей і древньої магії. Але вона все одно хоче продовжувати дослідження і допомагати людям. Seems these journal entries are from Isadora's travels. Ось. Це мій другий тиждень у таборі. Щодня прибувають нові жертви. Маглівські лікарі і навіть деякі з наших цілителів роблять для них все, що можуть. Горе відчутне. Ті, хто пережив чуму, назавжди травмовані своєю втратою. Ага, і ось, чума, ясно, окей. Лихоманка може пройти, шкіра може загоїтися і зарубцюватися, але спустошлива скорбота залишається. Я бачила чоловіка, дуже схожого на мого батька, який втратив дитину. Я не могла цього витримати. Мені хотілося принести йому хоч трохи полегшення. Я починаю думати, що інші помиляються. Я маю силу допомогти цим душам. Не допомогти їм здається таким же свавіллям, як і позбавити їх від мук. A journal entry of Isadora's. I should hold on to this. Це все чудово, але я не знаю, як пройти далі і взагалі де цей. Rebellion. Я тут ні на що більше не можу впливати. Lumos. А тут більше нічого нема. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха.
А, я таки можу її зруйнувати. Все, добре. Пішли далі. You're not going to believe this. I can see the Undercroft. What? A daydream? Because that happens to me too. Ага, тут, коротше, було дзеркало, через яке ми можемо також подорожувати. Окей, все, тут більше нічого нема. I know it знов sounds прикривати. strange. Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. Fair enough. I can see the Undercroft through this stone wall, as though it's a window. Ні, не треба, будь This has ласка. happened before. I'm listening. I think it's to do with my ability to see traces of ancient magic. But you said you didn't really understand it, and that you couldn't wield it. That's true, and I'm still not sure what it all means. What I do know is that my ability allows me to travel through these windows I see. Wait. We can get straight to the Undercroft from here. Ominous will be flawed. We can, but perhaps best not to tell anyone else about this for now. Even Ominous. Understood. Будь ласка, не треба Well then. донори. Invisible, secret, ancient magic passageway? Here we come. Here we come. I'm tempted to hold my breath. Мені цікаво, я можу тебе брати з собою? О, дякую, сердечко, сердечко, сердечко. До речі, слідкуйте за моїм телеграм-каналом, підписуйтеся, да, тому що скоро буде дуже прикольна новина. Щодо мерчу, можливого мерчу. Подивимося, як то все вийде. Ну, вам точно сподобається. Дякую, Ярославе, що слідкуєш. Да. І дякую, Ярославе, що не накидуєш присідання. Ти ж у мене такий хороший, добрий, ласкавий, розуміючий, співчутливий. Кацена, господи, Why would the кацена. door lead us here? А як назад вийти? Look. Це та крипта, де він навчив нас закляттю. Але чомусь ці двері Why hide a відкрилися triptych тільки... here? Seems as if something's missing. A note. Let's have a look. Тільки якщо ми сюди, в крипту, зайшли саме з будинку. Тільки тоді в цьому разі відкриється, ну, те, що відкрилося. Діаграма рун. Що б це не було. Тільки не кажіть, що це лише частинка з записки, і треба тепер їх купу шукати. Anything helpful in the note? Ні, я ніфіга не розумію, що це могло би означати. A rune symbol. I've seen similar symbols used by the keepers. Привіт, I've been Наталю! thinking. A keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic. Do you think Anne was cursed by ancient magic? I Можливо. can't be sure, of course, but I don't think so. I didn't see any traces of it around your sister. Окей, неможливо. Very well. But that doesn't mean it's not ancient magic. There's still so much we don't know about it. Наздоганяй, наздоганяй, Наталю. Perhaps this triptych will lead us to answers. Then we'll have to unravel what this all means. But now I need to see Ominous. Don't worry, I won't tell him anything. Did I mention that, apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here, in Hogwarts? You did not. Sounds worth looking into. Any idea where in the castle? No idea. Ominous just learned of it. I'll let you know what I find out. I had no idea our visit to Sian would unfold into all of this. My head's an utter mess. But I'm glad you told me everything you did. Та от іменно, що не знає, де I'll в be in замку. touch. Till then. Коротше, ця крипта, вона належить, або принаймні про неї тільки знають, Омініс і його родина. І він розказав про оцю таємну крипту
Себастьян розповів нам, і ми тут якби могли... Meet me near the ruins of Falbutton Castle. After dark. Окей. Do not tell anyone. Окей, посипалося завдання. І він тут навчив нас закляттю. Тепер він сказав, що, скоріш за все, ця крипта також Селезеру Слизерину належить. І в Селезера Слизерина є ще якась потаємна кімната в Хогвартсі, про яку нещодавно Оменіс теж дізнався, але де саме вона знаходиться, він сам ще поки що не знає. Окей. Ой, що це тут? Скринька моя. Revelio. Тут більше скриньок нема? Ні, є. Ви не заховаєтеся від мене. Єві, покемон! Привіт! Привіт! Ви з Наталією вчасно. Так, тут я вийду. А що у нас далі по завданням? Зустрінетеся з Наті після настання темряви, відвідайте урок з астрономії. Ай, ну, гайда на уроки. Ми студенти як-не-як. Наталя мене не приводила, я сам прийшов своїми ніжками, тобто своїми лапками, да? Привіт, Наталя, у нас, можливо, буде мерч. Я боюся, що Наталя вже знає про мерч. І Ярослав теж знає. Вони прикалуються. Вони спонсори, вони знають, вони сидять у спонсорському чатику, тому вони знають вже, про який мерч йде мова. Вау, як гарно. Wow. And your reading is The Dragon. That's exciting, I suppose. Perhaps you're due for an adventure. Одна я така тут модна. Ladies, Professor Shah. astronomy is not divination. You won't find the mysteries of the cosmos charted out on your palms or at the bottom of your teacups. Alas, the heavens remain hazy to the starry-eyed. Now, if you were to devote yourselves to persistent and painstaking observation, you just might catch a glimpse. With that in mind, please take your telescopes. Tonight we will be on the observation deck. Але у нас буквально є ж урок віщування, де нас вчать дивитися на кавову гущу. Що, холодно, дівчата, да? Still don't have your own? You can't be the new student forever, you know. You can share with Mr. Takar. О, привіт! Here, I can adjust that for you. No, bring it into focus on your own. В нього така експресія цікава. Фокус. Ну, такий собі фокус, відверто кажучи. Now, I expect all of you to put in your stargazing hours outside of class. Is that clear? But, Professor, it's freezing out. Mere cold didn't stop the great stargazers of the past. Look only to the astronomy tables they erected throughout the Highlands from which they gazed millennia ago on the very self-same stars above us. Is that clear? Ага. Dismissed. Боже, от би мені таку домашку би задавали. Така, типа, Торі, прийди Hello. додому, подивися на I don't зірки. believe we've met officially. I'm Amit. I'm something of an astronomy buff. Hello, Amit. It's nice to meet you. Did I hear Professor Shaw say that you don't have your own telescope? I have a spare one you could borrow for the rest of term. Оце, щоб ви знали, отак хлопці, сором'язливі хлопці намагаються з вами фліртувати. Ви знаєте, у мене є запасний телескоп там, я можу вам позичити його. I can't do that, Amit. You might need it. No, really, you can. And I won't. It's my old one.
I finally got my hands on the new Celestia Contemplar. You've heard of it, I assume? I mean, of course you have. It's only the pinnacle of all personal stargazing implements. But my old model's not too shabby either. Goblin-cut glass, first-rate optical enchantments. Hate to think such a fine instrument is just collecting dust. Well, thank you, Amit. Think nothing of it. Anyway, the telescope's in the storage room right underneath us. You can't miss it. I have some, reading to finish on the lower deck. Come find me there afterwards, and bring the telescope. There's something I want to talk to you about. Отак і починаються всі свіданки. Типу, позичає телескоп, а потім така, ну знаєш, ти можеш потім мені принести його, знаєш, коли ми будемо наодинці. Так, під низом. Not sure what you can learn from these astronomy tables that you can't learn from a cup of tea leaves. Our meat thinks he knows everything. Even told me he can speak gobbledygook. Sounded like gibberish to me. Блін, абракадабрська мова така. О! Уізлі? Professor Shah's just about as cold and distant as the bloody stars she wants us to chart. Not how I wanted to spend my evening. Ну просто дивись, які зірки, ти просто недостатньо романтичний, Візлі. А, це не те. О! This was his old telescope. Looks practically brand new. Я ж тобі кажу, що він бреше. A pristine night for stargazing. Do not let it be Він wasted. такий, бери, це моя стара. Professor Shah, I'm interested in learning more about astronomy. It is increasingly rare to find a student who seeks after things celestial of their own accord. But if you truly desire to chart the courses of the cosmos, you must rid your mind of the terrestrial babble of others. We ourselves are not unlike blank star charts, you know? Empty canvases waiting to be inscribed with all that the universe has to offer. Do you understand? Я помітив, що тебе не було на віщуванні. Чому? Боже, можна таке питати професора? Am I right in thinking you are unimpressed by divination? Of the many other so-called disciplines taught here, divination is perhaps the most feeble, especially in its nonsensical practice of astrology. Do not confuse astronomy and astrology. One is concerned with mysteries stellar and lunar, the other is mere lunacy. Окей, ясно. Коротше, уявляєте просто у якому замку у школі Гогвартсі одна професорка каже, що те, що викладає інша професорка, повна нісенітниця і взагалі. І каже про це студенту, учню. Ну. You mentioned astronomy tables earlier in class. What were you talking about? Long ago, devotees of the astral arts set up stone slabs across the countryside. They are ideal for studying constellations near and far. Я, здається, For знаходилась в такі centuries, столи. wizards made use of these astronomy tables for stargazing. Sadly, they have since become mere monuments to the intrepid intellectual pursuits of a bygone epoch. Але я не могла з ними взаємодіяти. Я так зрозуміла, що після цього заняття я таки зможу з цими столами взаємодіяти. Thank you, Professor. I look forward to stargazing. I am glad to hear it. Should be a stellar night for it. Індус – це людина, яка слідує індуїзму, індієць – це людина з Індії. А ти впевнений, що індієць – це не ті, які курять трубку миру і пір'я на голові не носять? Да, індіанці це з Америки, да. Ой, дивіться, яка The гарна. perfect night for... Oh, hello again. Ой, ти досі замерзла. Боже, як тебе трусить. Ой, путя моя. I have the Аміра, я telescope. це не до тебе. It's nicer than I had expected.
I would not offer a prospective stargazer a third-rate lunoscope. But there is, something else. Yes? What is it? You remember those astronomy tables Shaw was going on about? It just so happens I've been reading up on them a little myself. And it seems there may be one right here at Hogwarts. I believe we could use it to find hidden constellations. Hidden Constellations. Я ж кажу, це він вже запрошує нас на свіданку. And you need someone to help you find it. I do. Are you in? No one from the Gobstones Club will go with me. Said they'd rather get spit at by a stone than... Well, they are cowards. Let us get moving while the stars are still out. I'll show you how to use that telescope once we get there. I promise. Ну, раз ви так залицяєтесь. Oh, no need to convince me. Let's get going. Brilliant. You won't regret it. Shall we? Shall we? Shall. Та стоподі підкат. Я ж кажу, Олександр. Я тут прям таки на розхват. The table is on a castle wall ahead. Look for a stone platform, something that doesn't quite belong. We'll know it when we see it. Onwards we go then. Дивіться, вночі мене вивів. Lumos! Lumos. Some say the locations of the tables were originally marked by centaurs for ritual stargazing. Мене місце. It is nice having a fellow stargazer to explore with. Happy to be here. It is good to leave the classroom now and then. Як можна мене тепер It's not that creepy out here at night, is it? The Gobstones Club are cowards. Here I am, charging ahead. Why don't you lead the way? If you're sure. Ти такий собі джентльмен, да? A little foreboding. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. Це, до речі... Oh, of course. It's just not as tidy as I expected. Ванна за ґратами. Коротше, я тут проходила, і тут була записка про те, що цю ванну одного разу ненароком зачарували, помилилися в закляті, і вона вічно переслідувала брудних студентів. І, коротше, для того, щоб хоч якось її зупинити, її вирішили тупо закрити за ґратами. Мені цікаво, чи закляття вже розвіялося, чи ні. Іви, якщо немає романтичної лінії, її можна придумувати. Так. More cobwebs. You don't think any spiders might be lurking about? О, я тебе прошу. No, not this close to the school, Emmett. I think you should do the honors. Go on, try it out. Try it out. Отак підійти з цього боку. The constellation should appear near the center of your view. Отак? Так, повернути телескоп. As soon as you've lined up the telescope, we will be able to fill out our star chart. Є. Ліра. Боже, як гарно. I was right about the tables. They really are gateways to the far stars, just as the book said. And your contribution was invaluable. Rest assured, you shall be credited in my memoirs one day. Ой, я в мемуарах тепер буду. Thank you, Emmett. I look forward to reading them. And I look forward to writing them. This is only the beginning. You will find more tables like this one throughout the grounds and forest, all beckoning to be discovered by a worthy astronomer. And if I have ever seen one, it's you. Oh, and about my old telescope, don't bother returning it. You should keep it. That's quite О, generous. тепер він Thank мені you. і You're подарунки welcome. зробив. It has goblin-cut glass and a gobbledygook inscription.
I'm practically fluent in gobbledygook, you know. It's all in the throat, really, gobbledygook, you know, and how you pronounce your R's. Anyway, glad our adventure was a success. I will see you soon. Отже, як ви оцінюєте його як потенційного газбенда? Мені цікаво. Торі, це не працює так. Якщо немає кексу, то його не можна придумати і сказати, що в тебе є коханець і коханка. Я нічого не розумію, Іве. Я постійно так роблю. В цьому нічого поганого немає. Що значить не працює? 10 з 10? О, бачите? Флокера вже покорив Омід. Тепер ми приблизно знаємо його вподобання. Так, поїхали далі. Нормально, але я за себе. Ні. Я все-таки поки що за професора Аврора з зілляваріння. Він, його низький тембр голосу, це щось неповторне. Коротше, я більше по старшим чоловічкам, так? Цікаво, які у нас будуть з ним діти? Так, уже північ, вже можна заходити сюди. Тут ми маємо зустрітися з нашою подружкою. Ну, знаєте, дівчатка люблять вибиратися вночі і гуляти по руїнам. Угу. Psst, over here. Psst. Quietly. I'm glad that you received my owl. We need to stay low and remain quiet. Natty, what's going on? Why are we all the way out here? As promised, I did some investigating to find out what Harlow is up to. I followed him to the Hog's Head. I noticed him reading a letter. All I could see was that it was signed by and bore the seal of Victor Rookwood. And one other thing. Harlow mentioned you to his colleagues. They did not mistake you for someone else, did they? They didn't. Rookwood and Harlow are after me. Why did you lie to me? And what do they want with the Hogwarts students? Professor Fig told me to keep things quiet. But I know I can trust you, Natty. Rookwood and Harlow want something Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at Gringotts? Just before I came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. What does that mean? I'm still learning, but I can see traces of it. And I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a lot to take in. It is. And I will have more questions. For now, it's safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us. And we can help to take them down for good. That letter is the tangible proof that Officer Singer needs. It is why I followed Harlow here and why I wrote to you. I need your help to retrieve it. Ого, до мене новий. Чи не можемо ми просто піти прямо... Чи не можемо ми просто піти до міністерства? Can't we just bypass Officer Singer and go directly to the ministry? Do you think they will listen to a student? Only Officer Singer can start an investigation. The ministry will come in later. Окей, які твої причини зупинити Руквуда і Гарлоу? You seem to be very determined in stopping Rookwood and Harlow. Why? I knew men like him in Uganda. I know how bad things can get if they are not stopped. It's a long story, one I promise to share when we have more time. For now, let's do what we came to do. Ну, гаразд. I'll help you find the letter, Natty. I'm glad to hear it. First, we must access the castle keep. I'll check the main gate, see if you can find another way in. I do not see any guards, but we should still try to be as quiet as possible. Harlow is here after all. Вот, послухайте Неонера. Так, піднятися на мури. Ой, та це легко. Піявочки. Мішечок.
Тут ж можна літати. Хоча ні, тут не літає. Що це було? Ви ж теж це бачили, да? Я пробіглася і на мене просто ваза впригнула. Я так перелякала. Блях. Вона просто розбивається. У мене таке відчуття, ніби вона на мене напригує. Боже, відколи це все від Resident Evil, я кожного разу такого боюся, господи. Всього-то-навсього. Всього-то-навсього. I wonder what that does. О, я знаю, що. That did it. Так, тепер це треба тягнути. Wingardium Leviosa. Цього має бути достатньо? Недостатньо? Може там ще щось є? Такі є, але це не зовсім те, що мені потрібно. А можна щитерити? Не можна, це реально не літаюча зона. Окей. Так, це. Постривайте, там таки зверху щось є. Але то зверху, то зверху. Може мені його треба цей на бік поставити? Вау! Ну да, десь отак. Він зник! Wingardium Leviosa. Так, давай по-нормальному. Так. Чому ж ти не хочеш запривелля? Чому загадки такі складні? Наталі теж склероз, як у мене. Ой, та не кажіть. Так, чому я так туплю? Чому ти не можеш заповнити? Чому ти... Давай це таки трохи на бік. Ні. Давай. Перевернись. Ні. Wingardium Leviosa. Так, гаразд. Перевертайся. Отак от. Отак. Бляха! Wingardium Leviosa. Мені ще здається, що нам все одно не буде вистачати висоти. З іншого боку, а якщо... Отак от треба повернути. Ага. Та йо-моє! Коротше, воно ламається. Воно так не хочеться. Revelio. Чи може в своєму житті Торі хоч раз не тупити? Ні, не може. Wingardium Leviosa. Чи нема тут закляття дублювання предметів, ні? Revelio. Так, то мішок. Там ще один є. Попробуємо все-таки цей спуститися, обійти, і можливо там ще щось знайдемо. А ні, тут нічого. Тут ні... О! Тут все-таки щось є. Це геть не десь. Боже, це що ж ти мене так? Боже, за що грати
Ну що Хогвартс так зі мною? Ви можете мені сказати? Окей, Онай, ти можеш мені підказку якусь дати? This charm is stronger than I had thought. They do not want anyone getting in. Обов'язок брами – ніхто не входить, якщо він не зі зграєю або попелястими. Усе, що ви візьмете у непроханих гостей, буде поділено. Не йди, доки тебе не замінить твій заступник. Окей, ясно. Ясно, що нічого не ясно. Ні, все-таки вона має допригувати. Може, я якось не так поставила? Давай, давай! Wingardium Leviosa. Defendo. Defenso. Wingardium Leviosa. Я хочу її на бік. Ні! Wingardium Leviosa. Це що тут так з предметами? Ні. Wingardium Leviosa. Ага, я так його перевертаю. О, я вже надіялася, що він таки лишиться. Це була б ідеальна висота. Wingardium Leviosa. Ні, так магія не працює, це не Мюнхгаузен. Так. Бляха, він спадає. Бачите, я не можу на нього працювати. Стоп, а якщо його просто підняти? Я запригнути на нього зможу? Боже! Окей. Торі обіцяє більше так не тупити. Торі просто дуже давно в Hogwarts не грала. I need to find a way into the gatehouse to open the gate for Natty. Ой, це все просто. Confringo! Так, коротше, коли ти присідаєш, то не можна кастувати закляття. Ага. Dead end. Must be another way in. Ну, блін, Флокер! Тоста! Stop it! That looks as if it might raise the gate. А, блін, не те нажимаю. Все. Well done. I will be right up. Не можу повірити, що маю... Ага! Не I можу... knew you could do it. This way. I will get the door. Не можу повірити, що маю це записати, але ви місячні уми не слухаєте. Штовхни ворота, не підривай їх. Якщо я знову знайду його, розірваними на шматки, присягаюся, це буде кінець для всіх вас. Окей. Не підривати ворота. Rebellion. Я там бачу, я там щось бачу. Так, зачекайте. Wingardium Leviosa. Отсюдочки. Що, знову Левіоса, да? Leviosa. Вот. Заради сундуків.
Я готова вчитися. Я готова інтелектуально страждати. О, да. Рукавички гірші. Воно того вартувало. Ласкаво прошу. Дякую, дякую, дякую. За фоллоу. That is the main keep. My guess is that we'll find Hollow and the letter inside. Льо, багато. We'll need to be careful once we get... Зрейдили? I hear them. Yeah, What's straight in the face. Боже, я нарешті зможу таки на гіпогрифі літати. Do you know that hippogriff? Get this thing back. Very well. New plan. I get the evidence and you free that hippogriff. Agreed? This is our Not chance. agreed. Go! Not agreed. Not agreed at all. Blasted! There's got to be another way to get up to the roof. Somewhere. Так, ми тепер граємо за зоозахисників. I hope Natty stays out of trouble. Боже, я дуже надіюся, що висококрило дозволить на ній політати після того, як я її врятую. Ага. Wingardium Leviosa. Ага. Leviosa. Not the safest place to sneak into. Отак, люденьки, треба ваншотити. Насправді можна це все по-тихому робити. Ми як-ніяк по стелсу трішечки маємо грати, ні? У цій грі він є. Коротше, тут стелс. Буквально найпростіше, що... Вай! Ви мене не бачили. А, зараза. Лол. А так мене налякав. А стільки розмов то було. Alohomora. Аlohomora. Я ненавижу ці замки. Вони могли цікавішу гру придумати, відверто кажучи. Або не робити, щоб ти буквально кожні двері так розкривав. Ну, може... Боже, оці вазонки, які самі по собі рухаються. Це так стрьомно, я не можу. Щурики! Бачите, все добре. I hope Natty's having an easier time of it. Це Торі так грається. Alohomora. Вам краще не ставати цей домашнім улюбленцем Торі. Ні за що. Скрині. Що, нічого? 130... Ну, 130 золота це норм. Вибачте, кната. Воу. You're going home in a wooden box! Скорім, я тебе вам шотну. Ви попадали. Ви нормальні там на краєчку цей...
телепортовуватися. Alohomora. Бідні щури. З ними все гаразд. Я їх не вбила, як бачиш. Вони там, навпаки, я продовжила їхній вік, тому що вони буквально кілька секунд пробули у криостазисі. Угу. Торі це так називає. Так. Oh no. Deke was right. We need to save you from these barbarians. Полізайте. Шкода, що щуриків я так не можу робити. Окей, пухканець. Пішли далі. Ні. Ой, який прикольний ніфлер. О, ще один. Доставка. 4 до розпівки. До розпівки ми не бачили. Будьте обережні. А знаєте, чому до розпівки бути обережним? Тому що спів до розпівки зводить з розуму. 3 кнізла. Кнізл – це дуже великий кіт з дуже пухнастими такими вусами. Розумніші та зліші, ніж вони виглядають. Стежте за кігтями. 5 велетенських пурпурових жаб. Завжди надягайте рукавички під час роботи. 1 тестрал. Тестрал – це якраз отой кіноподібна істота, яку ми бачимо тільки після того, як побачили смерть. Знаєте, що ви можете це побачити? Знаю, що ви можете їх побачити. 2 або неясно, чи 2. Гіпогрифи. Знаєте, де взяти пару? Треба 2. І Фенікс? Де Фенікс? Блін, я надіюся, що тут можна буде зловити єдинорога і Фенікса. Дуже-дуже хочу. Ой-ой, оце на них чекало. Бачите, я їх врятувала. У мене приємніше жити. Я їм потім пір'я обдираю, вичисую, шерсть збираю, вони потім лисі. Ой, там щурик? Ні, це просто текстурка. А що там? А мені туди треба? Ні? Це таємна кімната зі скарбами. Ха-ха-ха. Торі розумна, Торі все знає. Астрід, приглянь за моєю заначкою, добре? Вона твоя, якщо я темніше зникну. Той брехун обдурив нас, тому я взяв, що зміг і сховав тут. 20 клятих років, а до мене ставляться не краще, ніж до дурнів, які пробули тут 2 клятих тижня. Манфред. Ну все, прощавай заначку. Ця заначка могла б бути краще за мої предмети. До речі, покращувати предмети я тепер можу. Я їх якраз покращую за рахунок обдирання пір'їв, шерсті. Ну ви поняли. Звичайні справи живодьора. Highwing. It's all right. There we go. 2 по ціні однієї. There you are. Come on. Alohomora. Hurry. А він дасть їй сісти? Ага, звичайно, вона. Ага. Ну, хоч так. Ну, хоч висококрила розумна. Попала сама. Блін, мені було б стрьомно. Я тепер можу літати. Боже, як гарно.
Express! Must be returning from an unscheduled run. Боже, окей, на тваринах куди крутіше літати. Диму, так. I wonder if anyone can see us from the castle. Якщо вони бачать, вони заздрять. Я знаю, що в цьому озері живе велетенське морське чудовисько. It's incredible, isn't it? Хоча якщо це озеро, то тут не може бути морського чудовиська. Озерне чудовисько. Так, окей, ми зрозуміли. Літати дуже кльово, дуже все красиво, але давайте закінчувати це. Дякую. How exciting. Oh, it was exhilarating, wasn't it? I wasn't sure we were going to make it out alive. There was no need to worry. I had it all under control. Ну, потім, як ти мало не впала, да, дуже Summoned багато it контролю. straight out of Hallow's hands. I will say, I did not expect to see him cast the killing curse at us. He won't forget this. Be on your guard. Of course. What did the letter say? That Rookwood's looking for a phoenix. Not sure where he will find one. But it also included Hallow's orders to inspect that castle for the poachers. Enough to connect Hallow to the crimes. I shall deliver the letter to Officer Singer. She'll have to do something when she sees it. Now, tell me, where did you meet these hippogriffs? I've only met Highwing before. Poppy introduced us. Poppy Sweeting knows a hippogriff. Of course she does. Poppy will be relieved to know that Highwing's safe. I came to the right person for help. My mother will be worried. I must go. Seek me out soon. I shall have much to tell you. Ну, тепер вона і є особистий гіпогриф. І у мене є ой тютюся. Новий предмет відкрито. Висококрила. Гробниця відкрита. І серпанок відкритий. Це DLC-шні. Ой, яка вона мила, гарцує, тю-тю-тю. Така. I have learned of a wizard who is being harassed by Hallow. He may be able to provide the evidence we need to take Hallow down. We should speak with him together. Meet me at his home. Це перше побачення романтичне. When you have a moment, please stop by the room of requirement. Deke tells me he has something to share with you. I assume you have news regarding the goblin you mentioned. Why don't we meet at the map chamber to discuss that and our next steps? Боже, стільки квестів посипалося. Good girl, Highwing! Good girl! Ти стоїш на місці, навіщо кричати? Їй прямо на вухо. Такс. Летючі їздові тварини. А тут ще недоступно. Ну, раз... А, це тому, що я прям на ній. Я можу їх змінювати пізніше. Так, гаразд. Що там по завданням? Ага, це що таке? Це нові позначки на завданнях якихось. Зустріти на... А, це, напевно, це їхні особисті квести. Важкі обставини ельфа-домовика. Дій хоче поговорити зі мною в кімнаті на вимогу. У тіні родоводу. Поговори... Так. Ми з Себастьяном починали, ми з Себастьяном продовжуємо.
Хоча нам тут буквально цей. Загублене дитя. Зустріти Натті Онай в Нижньому Гоксфолді. Ну, раз вона близенько, то давайте вже до неї. Хай так і буде. Лети! Вау! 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 Harlow came by here, looking for Mr. Bickle. Very concerned. I don't want someone like Harlow looking for me. I can tell you that much. Тільки я так і не поняла, типу, як на неї сісти. You are here. Ну, типу, Good. щоб вона сіла на землю, а щоб не зразу сповзати її у торбу. Is this Mr. Bickle's home? I believe so. He supposedly has evidence against Harlow. We need to speak with him. Загублене дитя. Ну, Могайда. Where are you, Archie? Я так поняла, це у вас загубилася дитина. Are you all right? We're looking for Mr. Bickle. My husband is dead. He killed him. Oh, I'm terribly sorry, Mrs. Bickle. Who killed your husband? Theophilus Harlow. I'm sure of it. He's been threatening my husband for weeks and... Oh, where is my son? Where is Archie? I don't mean to be grim, but could Harlow have taken him? Archie's satchel is missing, so he may have left on his own. Hopefully he's just gone wandering, as he's prone to do. I hope he wasn't here when Harlow... when my husband... Do you know which way Archie might have gone? He has a little hideout in the forest south of here. He never wanders far. But if he witnessed Harlow doing something to his father, I'm afraid to leave, in case he comes back home. Що ти усміхаєшся? Можеш не усміхатися, то за щіточка плаче. Is there anything more you can tell me about Harlow? He's Victor Rookwood's second in command. A miserable, awful creature. Vicious and murderous. What reason would Harlow have to kill your husband? My husband had been looking into Harlow's dealings and discovered some of what he's been up to. I begged him to leave it alone, but he was convinced that... Така сижу. Її чоловіка вбили. А син пропав. We'll find your son, Mrs. Bickle. Thank you. What am I going to do? Please do not worry, Mrs. Bickle. We will bring Archie home. When I took the letter we found to Officer Singer, she told me about Mr. Bickle. He had been doing the same thing we are, providing Officer Singer with evidence to take down Harlow. I had hoped to speak with him about what he had found, but we were too late. Я можу буквально уже на висококрилі літати і бігати, але ні, заставляють, блін, тут... What did Officer Singer say about the letter you brought her? She thanked me, but she clearly felt that it was not enough. It is a shame that hippogriffs cannot speak. Your friend Highwing could provide all the evidence against Harlow that we need. We will need something more. Дракон! This must be little Archie's hideout that Mrs. Bickle mentioned. Archie? Welcome? Archie Bickle! He would not have done this to his own hideout. Someone came here looking for him. Revelio may be our only hope of finding out which way he went. Revelio. There! Archie's footprints. He went this way. Нічого собі, вони світяться. Це все Ревеліо I так thought we діє? would have found Archie by now.
I suspect he'll keep running if he's being followed. If it is Harlow that's pursuing him, I only hope you're right. Men like Harlow would not think twice about killing a child. We must find Archie quickly. Вау! Вау! Пухнасті корівки! Вау! Вау! Шкода їх. Нічого собі! Вона БК подвинула, нічого. Коротше, її не варто недооцінювати. Стрьомна дівка. Wolves! Prepare for a fight. Я надіюся, вовка тут немає. Я тут буквально розрубую. I hope Archie didn't cross paths with that wolf pack. Не розповідайте вовку. We should look around. Не розповідайте вовку. Archie's satchel. Why would he leave it behind? He was likely running from Harlow, distracted. This may be a good time for Revelio again. Revelio. Archie went this way. Не level up. Я вже навіть на ці сліди не дивлюся. I have a bad feeling about this. Harlow must have a reason for pursuing Archie. I wonder what Archie saw. I hope he didn't see Harlow kill his father. He would never overcome it. At least not in any way I can imagine. Так, я тут трішки збираю. Дитина нікуди не пропаде. Вона вже пропала. До речі, блін, треба мандрагору використовувати. Воу, що це було? Золотий орел? A fork in the road. We will need Revelio again. Revelio. Multiple sets of footprints. Oh, А ти не вмієш Harlow caught up кастувати to him Ревеліо, here. ні? This is not good. They went this way. Ой, дивіться, кого я там спіймати можу. Треба тільки спочатку застопати. Тихо. Куди? Сестрала врятовано. Straus. They are beautiful, are they not? А, You ти can їх see бачиш? kestrels too. I witnessed death when I was 9. Saw my first vessel shortly thereafter. I found comfort in it. I still do. I think those of us who have witnessed death deserve some comfort. Ну, я надіюся, що ти не проти, що я їх... Нічого собі! Врятовано чарівно... Ви бачили, який він кльовий? Такий золотистий. Там ще є. До речі, їх можна продавати. О, ще один. I'm sorry for experiencing something like that at so young an age. I was with my father when he died. My mother was away, and I felt quite helpless. It was a long time ago in some ways, but in other ways, it seems like it was only yesterday. I still see him so clearly. You must miss him. My father was a wonderful man. Let us keep moving. We must find Archie. Там ще один. Куди? Як дитячий. Вона щойно мені таку душороздираючу історію свого дитинства розповідала про смерть свого татка, а я тут була зайнята порятунком.
Вищий рівень? Впевнені. You will not survive this fight! What a pathetic display! Сказали, що у них вищий рівень, ніж у мене, то їх буде важко перемогти. Фу. As I feared, they have Archie. Be on your guard. There can be no mistakes. No mistakes, я вас прошу. Ти мене недооцінюєш. Is that going to be an attack of some sort? На. Think you'll... Недооцінює мене. They got what they deserved. Ой, яка ти добра. Блін, зачекайте, там була там була скриня. Я знаю, що там була скриня. Я надіюсь, ми зарано ввійшли. Oh well, я надіюсь, ми будемо виходити через цей же That вихід. complicates things a little. Ви помітили, що тут була невеличка палатка? А здолайте ворога за допомогою потреб якуса Талуса. Ну окей. I understand. Хто там так стогне? Не стогніть. А то я почну стогнати. Так, це ваша ванна. Чим вони тут займаються? Тут можна спуститися вниз. Ага. Перший є. Вбився популяшок. Не. Більше він нікого не вб'є. Їх тут багато. Did you hear that? Мені треба ще одненького. Так. І розрізати дуелянта. Так, це розвідник, його можна і Тоталусом. Ага. Ага. От тобі і бос. Somebody out there? Так, ти розвідник. I know, I'm not hearing that. You will pay for your deed. Воу. Це супер. Не те. Так, ти все ще розвідник. Ти не цікавий. They got what they deserved. Дуелянта не було. Ну, принаймні, я його не бачила. Мені треба було його розрізати туди, коли він ще й щось кастує. Сюди не можна, ясно. Це для краси. Там на другому поверсі щось є. Блін, мені так жити. Дивіться, яка хата, яка халабуда.
Так, і тут якось. Як до нього пройти? Ага, ясно. Просто вниз. Логічно. Rebellion. Ах ти ж, дитино моя, що ж ти цей себе недолюблюєш? Так, походу нас тут на цей обдурили. Тут немає, типу, проходу. Rebellion. Так, а тут можна нормальну карту зробити? Ага, ось бляха сходи. Please, I need your help. Archie? Archie Bickle. How do you know who I am? Your mother sent us to find you. Oh, I'm so glad to see you. Not too loud, Archie. Sorry. Ой, We need to get this open. Вони вже нікого не почують в своєму житті. Та скільки можна? Флокер, усі присідання сьогодні від тебе. A man called Harlow. He killed my father. We're so sorry, Archie. We won't let him get away with it. But first we need to get you home to your mother. Thank you for saving me. We wouldn't have it any other way, Archie. Now, let's get you home. We know a safe way back. Ні, будь ласка, не одразу, не телепортуйте мене одразу додому. Там був табір, там були ці скарби. Прощавайте. Цей суконьки нижчого рівня. Мантії нижчого рівня. Рукавички нижчого рівня. Шапочки нижчого рівня. Що ще там може бути? Боже, та блін, скільки можна завантажувати? Ну. Да, прямісінько до селища. Дякую, гра. Дякую. Туди вона заставила мене бігти, а сюди вона телепортнути вирішила. Oh, Archie, you're here. Oh, you're safe. Mother? Oh, Mother. Father's friends are in danger. I heard the people who took me talking about them. Which friends, darling? Mr. and Mrs. Rabe. Mr. Filbert. And I think they also said Otto's name. Oh, I shall speak with them. You run inside. Yes, Mother. Дай, біжи. Біжи. Хоч би обіймалися, чи що. Your husband's friends may be in danger. Just as he was. How can we help? You've done enough. My husband was a powerful wizard and couldn't defeat Harlow. The last thing we need is that monster coming after you. Ой, я вас прошу, жіночко, я тут троля на шмарклі рву. It may be too late for that. I'm afraid Harlow's already after us. Then you needn't anger him further. I assure you, the threat could be a lot worse. Please, please keep your distance. I'm sorry again about your husband, Mrs. Bickle. Thank you. And thank you for bringing Archie home. I can never repay the two of you for your kindness. Not to worry, Mrs. Bickle. My father used to say that rain does not fall on one roof alone. We are here to help each other. I must learn more about Mr. Bickle's friends and why Harlow is after them. You'll be hearing from me as soon as I know something.
Thank you for your help today. Ура! Level up! Такс. Перш за все, ми міняємо на ось цього гарненького, чорненького гіпогрифа. Як його? Серпанок. Ви заслужили довіру цього прекрасного чорного гіпогрифа тим, що заплатили за передзамовлення. І тепер зможете парити в небесах на його спині. Отак. Так. Поїхали далі. У тіні родоводу. Будемо говорити з Себастьяном. Так, Хогвартс. Ось суточки. О, і ще один екран завантаження. Торі хоче чорного. Ну не... Флокере? Що є? Типові європейці, які кажуть, що бояться дражнити... Ей! Що? Як до цього дійшло? Це по тому, що Гарлун, давайте не нападати. Ну да. Ну, типу, я розумію, що жіночка хоче захистити дітей, бо ми, як не крути, не дорослі ще, а буквально навчаємося все ще в школі, в звичайній школі, не путайте з університетом. Тобто ми тут реально діти... У нас тут Геловін! Кажани літають! Боже, як гарно! Боже, як неймовірно! Блін, зашибісь. Блін, треба буде собі потім пофоткати це все. Офігезно. О, які ці... Ребра, наїдки, яйця. О, да, Торі здивувалася яйцям. Там індичка велетенська, чуєте? Anything to do with the dark art should be avoided. It's too risky. Anything to do with Salazar Slytherin is worth the risk. I can't agree. And I'll not say a word more. I'm sorry. I won't give up. Хочеш, щоб я його спіймала і ми його катували? What were you and Ominous speaking about? He's being ridiculous. Apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts. Ominous swears it was used for the dark arts, so he wants nothing to do with it. I reminded him that Anne needs a cure. This scriptorium could hold the answers we need. The dark arts do pique my interest. There's more to dark magic than people realize. The Gaunts know this, better than most. Perhaps I've spoken out of turn. Ominous's family history is personal to him. I understand. You needn't tell me if you don't want to. If I were you, I'd be begging for more details. It's not that I'm not interested, and you can certainly trust me if you want to tell me anything. Ominous learned dark magic from his parents. Are you familiar with the Cruciatus curse? Здається, Крусіатус це тоді, коли в тебе буквально всі м'язи перевертаються, так? Crucio, correct? The Cruciatus curse, also known as the torture curse, inflicts excruciating pain on the victim. Apparently, his parents and older siblings had no qualms about casting it on muggles for sport. Ominous described the sound of the victim's cries as horrific, so the first time he was asked to cast it himself as a child, he couldn't bring himself to do it. As punishment, his family cast it on him. The anguish was so bad that when asked to cast it again, he relented. I have repeatedly assured Ominous that he did what he had to, but he still hasn't forgiven himself. Боже, які ж вони вилупки. That's awful.
but no matter the circumstance, he should never have cast it. He should have known better. Trust me, it's not as easy as you might assume, thinking straight when you've been hit with Crucio. After that incident, the rift between Ominous and his family only grew. That is until I came along. Every moment he isn't at Hogwarts, he's with us in Feldcroft. Ominous trusts me. And more often than not, he winds up listening to me. I'll remind him of that when I follow up about the scriptorium. Watch for my owl. I'll have news soon enough. I'll make Ominous understand. Торі просто He'll change читає his mind. субтитри. Ой, дивіться, на цих дверях буквально цей герби намальовані. Коротше, ми ще не дізнаємося, що до чого. Поки що. Ну, тоді гайда до нашого домовика. До мого любого Діка. Біг Дік. Я вам своїх тваринок покажу. Угу. Да, ота справжня неонаркотування, ось це присідання. От за що він мене так не любить? Можеш мені сказати? Він що, зі Слизерину, чи що? Так, ніби я нічого... Deke would like to talk with you when you have a moment. Nothing to identify, for now Так, at least. окей, Дік, можеш зі мною говорити. Говори зі мною повністю. Hello, Deke. Professor Weasley said you wanted to tell me more about the loom. Ah, hello. Yes, about that. Deke has had a thought. He... Дік, що трапилося? Дік? Що за фігня? Seems the room thinks you need more space for your beasts. As Deke was saying, he's had a thought. Now, Deke knows how you can test the item of clothing that you enhanced in the enchanted loom. And perhaps help an old friend in the process. What do you mean? A house elf named Tobbs works for his master, retrieving leech juice in a cave near Hogwarts. Tobbs' master doesn't let him leave the cave, and Deke knows the cave is infested with spiders. That sounds awful. It is. Deke hasn't heard from his friend for a while now. As the item you wove in the loom has an enchantment that might be useful, Deke thought you could test it whilst checking on Tobbs. Well, I suppose if looking for Tobbs also allows me to test my enchanted clothing, then I can do it. Oh, thank you. Please let Deke know what you learn about Deke's old friend. Deke's old friend. Коротше, це просто мені дають різні середовища для звірів. Але, блін, відверто кажучи, от їх в різних місцях тримати, це таке собі задоволення. Але, блін, окей, красиво. Так, ще раз, як випускати звірів? Жодна істота не є ціллю. Блін, тут ще й музика така офігезна. Ага. Так. Вибери звіра з інвентарю, щоб додати. Звірів можна врятувати у високій гірі. Отже, давайте так. Тут будемо тримати птахів. Так. Що тут ще, що нагадує
Ка це гіпогриф. Окей, хай будуть жаби ще. Ну і раз ви вмієте. Ці золотисті та сралися дівчатка. Видів досягнуто. Ну, значить цей, гіпогрифи лишаємо. Everything's all right now. О, ні. О, серпанок. Боже, як же гарно він буде. Все. Боже, які ви в мене милі. Так, так, ось вам годівниця одразу. Так, щоб вона так не дуже сильно заважала. Ага. Так, ось вам коробка з іграшками. От буквально отуточки. Угу. Так. Ну, це таке. Це таке. Це вам не треба. Так, все, їжте на здоров'я. О, всі погодовані. О, тю-тю. Так. Так, всіх полюбила. Так, тебе зібрала, тебе цей. Тебе треба цей. І жабу тебе треба цей полюбити, да? Не тікай від мене! Я тебе буду любити! І тут, да, тут дійсно можна, типу, дивіться. І хто з ними буде гратися? Але здається, це більше цей. Люблю з цим гратися ці інші, не гіпогрифи. Хоча ні. Їм подобається. О, це так мило. Так, отже, повертаємося до гри. Так, треба знайти печери. Люблю я по печерам лазити. Так. Тут немає цей швидкого переміщення. І тут якраз цей стіл є. Ні. Привіт, Ігорю! У Торі пляжний епізод? Да, саме так. Торі любиться всякими тварюками, зачарованими. Угу. Може, я дуже гарна, але дубця у Торі в грі просто бомбезна? Відверто кажучи, ні. Бо мені... I pressed ominous regarding Salazar Slytherin's scriptorium, but my efforts were in vain. Meet me outside the Slytherin common room. We need to talk. We need to talk. Okay. To talk another time, please. Off on another adventure, are we? Я, блін,
Блін, біля цього столу доведеться чекати, бо це ж, напевно, можна на сузір'я дивитися тільки вночі, Likely що this логічно. astronomy table will be best used when it's dark. Окей. Був крик вуки, ну нехай, почекаємо. Так ось, моделька, жіноча моделька тут. Така собі. Ну, відверто така собі. Тому що будь-яка сукня на ній виглядає так, ніби в неї плечі широчезні. Так. Це має бути якийсь коник? Та вроді би правильно. Є! Лео! Це Лев! Це я! Це я! Так, окей, пішли далі. Там далі є печера. Під цим. Здається, я знаю цю печеру. Там цей замок 3-го рівня на ній. Ну, не факт. До речі, проблема з імперією з ними полягає у тому, що їх можна бити тільки вибуховими закляттями або вогняними. Да, 3-го рівня. I would say that Irondale is not appropriately named. Так. They come after me. I'll stick them like a nogtail. Ні, ви мені цікаві. У вас тут що, якась заначка є, да? О, да. Thought we'd forget about that goblin dump. Enjoy stealing hippogriffs, do you? Slippery. You must go. I'll feel that tomorrow. If you last that long. Nothing more than luck. На тобі камінчиком. Ти там ще жива? Недовго. Так, мені здавалося, що я чула гіпографа. Ні? Ну, вони точно говорили про гіпографа. Так, все. Це почищено. Тут зверху є вхід в пещеру. Окей, тут дійсно є якийсь вхід в пещеру. Долина Горклампів. А що мені туди треба чи не треба? Ось в чому питання. Ну, раз я вже тут, да, давайте подосліджуємо. Ну, я ж не про одяг і не про плечі. Ну, блін, ну ти ж розумієш, що у людини, у жінки не обов'язково має бути гарна тільки дубця. Мені здається, я тут уже була. Так, я тут вже була.
Але. А, воно такі печери не відмічає. Типу, якщо ти навіть в них був, воно не відмічає, що що вони повністю досліджені. Тому що це просто окрема геть-локація, приміщення, і ти раз по раз може туди вертатися. Отак от треба запам'ятовувати, де ти був, а де ні. Мені головне, Ярослав, щоб ти присідання рахував. А так ти можеш люркати. Мені завдання в дуелі так подобається. Перемагайте всіх ворогів, як вам завгодно. Як вам завгодно. Без проблем. Так, і це якраз теж вхід. This must be Top's cave. I suppose I should head inside. Воу, да, тут купа. Beware spiders, spiders, да. Напевно, мене там чекають павуки? Чи все-таки метелики? Бо я так до кінця і не зрозуміла. Extreme danger. Spider. Lumos. Що тут написано? Що тут не понімаю? Confringo. Топс, ти прогавив свою квоту на 3 флакони. Ти знаєш, що це означає? Це означає, що моїм постійним клієнтам не вистачатиме пляшок ще й смусового розчину термоусадки. Через твою дурну помилку ти не їстимеш протягом тижня. Я також очікую, що ти покараєш себе відповідним чином. Коли я повернувся за наступним вантажем, я хотів би побачити закривавлені бинти замість твоєї звичайної ідіотської посмішки. Якщо ти не виконаєш свою наступну квоту, а також 5 додаткових флаконів, ти втратиш більше, ніж твої пільги на харчування. Top's master is awful. Що, будемо дарувати йому одяг, да? Tobbs? Deke sent me. Are you in here? Тут можна спуститися. Окей, тут тільки бочечка. До речі, ниряти тут я просто так не можу. По своєму власному бажанню. Тільки там, де гра це дозволяє. А це... він тут, напевно, живе. Дивіться, маленька лялечка. Він тут пацькає. Собі цей одяг пере. Який хазяйновитий. Боже, які страшні павуки. Extreme danger, вони казали. Угу. Воу! Все, я забираю свої слова назад. Ви це бачили? Жесть. Я тебе не хочу. Чую. А якщо Топса вже з'їли?
Ні, я серйозно, якщо його вже тупо просто нема. It looks as if Tobbs was here some time ago. He must have headed deeper into the cave. Дівка, ти бачила, що тут твориться? Тобі тут треба? Тобі то не треба. Так, там ще один. А! Маленькі нападають. Тюм. А! Я їх перемагаю до того, як взагалі хоча б встигаю читати завдання дуелів. Я трішки, напевно, перекачана таке. Геть трішки. Так, яйця, коротше, одразу знищувати, бо потім мороки. Ой, там дуже глибоко, якось падати прям не хочеться. Ой, ой, фу, як неприємно. Ой, леле. Я вже була впевнена, що це просто пастка. Так. Ну що, босфайт, да? Воу! А, ні! Ні! Ау! Розчавила. Так, гра, я розумію, що ти хотіла мені круту анімацію показати. Зачекайте, там щось відбувається чи що? Все? Добре. У мене теж були зависання. Господарю, якщо ви шукаєте Топса, здається, він висушив тут усіх п'явок і має піти глибше в печеру. Топс сподівається, що майстер зачекає на його повернення. Для майстра надто небезпечно йти за ним. І будьте обережні з пауками. Топс. That didn't sound particularly reassuring. Я щось, здається мені, що я знайду маленький трупик. Маленький трупик Топса. Такий махонький. От, наприклад, отут. Окей, на секунду мені здалося, що там навіть щось поворушилося. Отут босфайт. Отут мусить бути босфайт. О, да. Це босфайт. Чапкою ще капусточка, хай буде. Ось вам ще. Ось вам ще. Так, окей. От вам ще. Ще. Так, що там у мене є ще? Оце виб'ю.
Так. Все. Готово. Отже, у битві між овочами і павуком виграють овочі. Так, далі можна або туди, або туди. Ага. Ага, ясно. Невеличке зауваження. Досить! Досить! Кидати присідання! Досить! Дайте пройти! А, я вас ненавижу, бочки. Привіт, Макс Пейн! Давно не чулися. Не снюхувалися. Так, окей. Все, далі проходимо. Що далі? Ми ще топса не знайшли. А точніше трупи. Так, він там не падав, ні? Га-га-га! А сюди можна таки впасти, да, да. В плані, я все бачу. Ні-ні-ні, ти падай, не хвилюйся. Блін, горобине зілля. Та щоб йому пусто було. Я думала, там буде щось цікавіше. Ти живий? I have a feeling that house elf is Tobbs. О, він не живий. Господарю, якщо ви знайдете тіло Топса, великий павук був надто сильним. Топс підвів вас і заслуговує на це покарання. Топс почувається слабким, сонним. Топс повинен... Poor Tobbs. Left here alone with the spiders. Блін, окей, коли я теоретизувала про трупик, я не дуже хотіла, щоб це таки виявилося правдою. Ну, блін, я так почуваю себе жахливо. Так, мені здається, що там можна пройти ще. Там вихід, здається, да? А тут просто підняття наверх? Да, ясно. А трупик... А що мені з ним робити? А ні, це був сховок, це був реально сховок. Ні, я чесно, я гадаю, що той трупик не можна з собою понести. That table looks familiar. Seems I'm back at the entrance to the cave. Ага. Шкода його.
Закопає Топса, лишає його так. Та не можу я його нести реально. Якби я могла, я б його прямо там в печері. Але в печері там все з каміння, так що його закопати не вийде. Я могла б його спалити, але ви тоді би сказали, що я знущаюсь над трупом. Гра не передбачала поховання. Блін, мені теж це не подобається. Розкажіть Діку про його друга. Чому гра заставляє мене робити такий... Наталя, це не я, це гра така! Ні, бо була б кремація. Чуєте? Я не винна. Дік, мені дуже шкода. I'm back from the cave, Deke. Wonderful. Deke hopes you gave Deke's best to Tobbs. I'm sorry to tell you this, Deke, but Tobbs is gone. It seems he was unable to avoid the spiders in the end. Oh my. Deke was afraid of this, alone in that cave for so long. Oh, poor Tobbs. Deke and Tobbs once shared the same master. When he died, we were separated. Deke always wished Tobbs had been sent to Hogwarts too. Deke feels lucky to serve such kind witches and wizards like you. Deke will miss his friend dearly, and will raise a glass to him with a heavy heart. Не усміхайся так. I'm truly sorry about your friend, Deke. Thank you. You are very kind. Deke could use some time alone to think, if that's all right. Так, повертаємося назад до Себастьяна. Напевно, ми починали стрім з нього, на ньому і закінчимо. Такс. Давай, Себастьян, де ти там? Правильно, Неонор, так його, так його. Він так гірко жив, навіть не поховали його нормально. А мені взагалі теж цікаво, чи все-таки тут є такі, типу, як поховання ельфів? Ой, Боже, дивіться, як гарно прикрасили усе. Ага, він там внизу. Так, тут можна літати? Ні, літати. Є, дякую. Де він там внизу? Га? Окей, я зрозуміла. Доведеться так йти. Добре. Так, показуйте. Ага, можна так або так, да? Я навіть не знала, що тут є двері. Хоча ні, брешу. Якщо я вже відкривала цю шафку, то знала. Ха-ха. А ви повірили мені. Що він так далеко? Він з нього так далеко йде? Текстури, завантажуйтесь, будь ласка. До речі, я так давно ключів не чула. Мені буквально 2, здається, треба зібрати.
щоб був повний набір. Ой, а що це там? Що це там висвітлюється? А, це просто оцей. Швидке переміщення. Нічого цікавого. Торі не ігнорує. До речі, мій інститут знову крінжанув. Вчора нам сказали, що завтра, тобто сьогодні ми будемо плести сітки. Окей. І я думала піти, але то виявилося просто для показухи, щоб пофоткати тупо для фоточок. Стоп, окей, для фотки, але тим не менше, сітки хоч якісь робилися? Ну, типу, вони ж не будуть тільки фоткати якісь дрантя і руки зблизька. Мусила ж фоткати хоча б одну готову сітку. Ясно. Да, якось дуже сумно. З цього приводу. You're here. Brilliant. Та я тут спала на підлозі. Ти мені не завадив. I received your owl. What happened with Ominous? I told him none of us will be able to avoid dark magic forever. So the more we know about Salazar Slytherin and the dark arts, the better prepared we'll be. Unfortunately, only a Gaunt knows the location of the Scriptorium's entrance, and Ominous won't tell me. Perhaps I should have a chat with Ominous. You? I suppose it's worth a try. But don't get your hopes up. Ominous is annoyingly stubborn. Nothing new. I know where he is. I'll lead you to him and then leave you to it. Come on. Його не зміг переконати його найкращий друг. І я тут незнайомкому змушена буду його переконати? Я його що, реально катуватиму? Keep an eye out. Never know who's watching. Although that hasn't stopped us before. Strictly speaking, it has. We were caught. Damned poltergeist. Such a nuisance. Ти надто повільно ходиш. Revelio. There he is. Good luck. Це, до речі, жіноча вбиральня слизеринська. І саме отут десь вхід в потаємну кімнату. What are you doing here? Hello, Ominous. Do you have a moment? What is it? What have you and Sebastian been up to now? Please, Ominous. I confided in you before about what happened with the Undercroft. Sebastian simply wanted me to have a safe place to practice some spells, to try and catch up to the other fifth years. He didn't think you'd mind. I suppose that makes sense. It's just Sebastian's been pestering me lately about something and I'm frustrated with him. Don't tell me he's still going on about... What was it? Scriptorium? He told you about that? He did. We were talking about Hogwarts founders and he mentioned it. Wouldn't say much more, though. Yes, well, he seems to think it contains the answer to saving Anne. I think it's likely full of dark magic that is better left untouched. Wait, you've never been inside? Of course not. I only know about it because of my favourite aunt, Noctua. She thought like I do. Didn't agree with the family on the use of dark magic. In fact, she'd hoped to convince my family that there was more to Salazar Slytherin than worshipping pureblood status. She'd heard of this Scriptorium and thought its contents might shed some light on him. She even found the secret entrance in this very corridor. She wrote regularly to my father about her efforts to gain access, and then she simply vanished. No one else ever tried to enter. Окей, тепер я хоча б знаю, що воно в цьому коридорі. That is a bit unnerving. I suppose even if it might lead to answers about what happened to your aunt, it does pose a risk.
Aunt Noctua went down this path with good intentions and lost her life. I don't want the same to happen again. You don't know that history will repeat itself. Besides, you said your aunt thought like you. This could honor her memory. Get you answers about Slytherin and Sebastian answers for Anne. Your aunt pursued this alone. We could do it together. I see what you've done here, and I confess, you've convinced me. Yay! I didn't think it possible. Very well. I shall tell you what I know. Fetch Sebastian, I'll wait. О, мені насправді хороший I чувак. hope we don't regret this. Да, відкривай. Sebastian, over here. Себастьян. These braziers grant access to the scriptorium. Ага, бачу. Now you'll share? You wouldn't tell me when I practically begged. It wasn't you who told me what I needed to hear. Opening the entrance has something to do with threes. Здорово. Well, 3 heads are better than 1. It's 2 heads are better than 1. And by that logic, 3 is better than 2. Simple mathematics, Ominous. Здорово. Треба якось по-розумному їх запалити, да? Lumos. Ня-а. Confringo. А може і всі треба запалити? That brazier went out on its own. I wonder if it's a clue. Тобто, не загорілась? Вона погасла. Чого вона погасла? We were merely musing on the state of affairs. I don't even find her interesting. She's a bore. A dreadful bore. Так, тут приводи сваряться. Окей, ця погасла. Confringo. Може їх треба цей за час? Окей. Єй! Something's happening. I hope we're ready for this. I hope. Є, спускаємося. Dark, ominous corridors. My favorite. No comment. Lumos. Come on, that was a good one. Так, тут Looks like a locked door. We may want to look around. репара треба шукати. Я маю довести свою точку зору. Нам не потрібно використовувати темні мистецтва, як вчить моя родина. Коли досягну скрипторію, то знайду докази того, що в Салазарі Слизерині є щось більше, ніж ми думаємо. Я написала своєму братові. Тепер він знає, як я потрапила до входу в коридор і що прямого шляху до скрипторію немає. Це лабіринт із багатьма випробовуваннями, які потрібно пройти. Я сподіваюся, що мій брат піде за моїм прикладом, і ми зможемо разом вивчати спадщину наших предків. A journal entry. Signed by Noctua Gaunt. Gaunt? Ominous. Your family was here. I know. She was my aunt. The rubble formed a relief of a person facing a snake. That must be the voice I hear. Треба, напевно, зміїною мовою сказати. The voice is ancient, sinister. You hear a voice? It started when you repaired that relief. I hear a whisper saying, "Speak to me." I'm a parcel mouth. I can hear and speak to snakes. Nearly all known parcel mouths are descended from Salazar Slytherin. I'd like to be able to talk to snakes. You might not want the ability to speak parcel tongue. It's often associated with dark wizards. I haven't spoken it in ages, but I'd wager if I speak it now, the door will open. I'm hoping you're having second thoughts. Believe me, I am having thoughts, but I'm still convinced we should go ahead. It's ironic. When I left home, I vowed to leave the dark arts behind, and yet here I am. Stand back. I can't believe I'm doing this. It worked! Ominous, you possess a rare ability indeed. Between the 2 of you, I'm starting to feel left out. Between the 2 of us? Never mind.
There's no clear way forward. Like a maze. Salazar Slytherin most likely wanted this to be difficult to solve. The door we came from, it closed. And there's more than one gate ahead. Then look closely at each gate for clues. Тут на дверях щось є. Га? Dial requires focus. Aunt Noctua said the same. It may take practice to solve it. Повернути верхній диск, повернути нижній диск. А, це за час. That didn't sound good. Salazar Slytherin didn't make this easy. Ага, я померти тупо можу, да? І тут кілька брам. Lumos. І вона кожну відкриє. Вау, а що там? Салазар Слизерин заховав цей скрипторій глибоко в Гогвартсі. Я боюся, що заблукаю в цих темних коридорах. Я нащадок, але відчуваю себе непроханим гостем. Запалення цих жаровень в коридорі допомагає. Я не занепаду духом. Випробування за випробуванням я пройду крізь них. This journal entry, it mentions getting lost and being unwelcome. Poor Aunt Noctua. Я зрозуміла, запалювання цих жаровень допомагає. А, тут якийсь верхній знак вообще затерто. Похоже на свинку, відверто кажучи. Бідна Торі. І не кажи, мене вкусила зміюка. Ну, спробуємо. Сонце і змія. Rather dire, isn't it? You sound surprised. We're in a maze designed by Salazar Slytherin. Окей, щось не те. Lumos. Спробуємо тоді свинку і це, але на цьому. Confringo. Another gate. Seems Slytherin likes to play games. Must run in the family. Look in a mirror, Sebastian. А тут немає цього. А ні, ось є. Є! Перше. Отже, я їх правильно. Matching the symbols did open it. Was about to do that myself, but you got to it first. Nice work. Дякую. Lumos. Надзвичайно, ця подорож болюча, але корисна. Я розумію, чому болюча. Невдовзі я знайду скрипторій і відкрию невимовні таємниці про засновника нашого дому. Салазар Слизерин планував більше, ніж те, ким ми стали. Я це знаю. Noctua references painful and arduous challenges, but also rewards. Painful. That's the part I'm wary of. All I heard was rewards. Keep going. Окей. Рибка і трикутник. Пробуємо. Рибка. Трикутник. Ні? Ой-ой, тікай, тікай! All the gates have symbols, and there are symbols on the dial. Добре, що в мене є аж 25 штук горобиного зілля. Що не так? Можливо, це не те сонце, я кладу. Brazier. When the door closes, it's out. Я не те сонце клала. That sounded promising. Another dial solved. Impressive. Nice work. О, дякую, хваліть мене більше. Так, запалити жаровню. Lumos. Я не впоралась.
і він вдарив мене в обличчя, наче справжня змія. Але я повинна знайти шлях вперед заради моєї сім'ї. Ми не повинні вимагати від дітей відповідати старим традиціям. Цей скрипторій повинен мати докази того, що в нашій спадщині є більше, ніж здається на перший погляд. Ominous, your aunt wanted to change your family's traditions. She did. And she was my favorite person in the world for it. Так, рибка і трикутник. Excellent work. We're another step closer to the scriptorium. Lumos. Так. Я надіюся, більше жодні змії не будуть мені прямо в обличчя плигати. I spotted something ahead. Looks troubling. This whole place is troubling, but for my aunt's sake, we cannot stop now. Що тепер? Позаду все закрилося, да? The gate! I think we're locked in. Ясно. Again. Then Salazar Slytherin is not yet finished with us. Не забувайте, що Оменіс взагалі сліпий. Уявляєте, як йому стрьомно? Ой, здається, це якраз його тітка. О, Господи. Я втратила надію. Я в пастці. Я чула крик та бачила змучене обличчя. Єдиний шлях вперед – непрощене закляття. Навіть якби я змогла його створити, мені нема на кого його накласти. О, ні. Салазар Слизерин створив дуже зловмисне випробування. В моєму останньому листі братві запросили його сюди. І тепер, якщо він намагається мене відшукати наодинці, я привела його до вірної смерті. Попри наші розбіжності, я не бажаю йому зла. Як би ж я хотіла, щоб ми розпрощалися на гарній ноті. Коротше, треба скастувати непрошене закляття на комусь. І тому на це випробування повинно проходити як мінімум удвох. Ominous. A skeleton. And Noctua's last journal entry. She mentions being trapped here, blocked by an unforgivable curse. This is where she died. This is where we'll die. I shouldn't have listened to either of you. Ominous, I'm truly sorry about your aunt. But I know what to do. It's going to be difficult. You said you know what to do. Tortured faces on the door and crucios etched into the stone. My guess is if we cast the Cruciatus curse, the door will open. That's why Noctua died. She had no one to cast the curse on. Ominous has the most experience with this. He should cast it. You seem to be in Ominous's favor. Will you ask him about this? He does seem a bit cross with you. I'll speak with him. Good. Work your magic, so to speak. Wish we had some liquid luck. All of this could have been avoided. Ominous, будь ласка, послухай Ominous, мене. I hadn't imagined we'd end up trapped like this. Salazar Slytherin did. He's to blame for many unimaginable things. I overheard you and Sebastian, and I won't do it. The Cruciatus curse is pure torture, I would know. Sebastian told me a little of what happened when you were young. Sounds as if you had no choice. Should have known he would have told you. And one always has a choice. I'm as guilty as the worst of my family. Unforgivable curses won't work unless you really mean them. I had to want to cause pain, and for that I shall never forgive myself. That spells the reason I have no family left. You and Sebastian will need to sort out another solution. Ми тут помремо! If you cast Crucio, you will regret it forever. What do we do now? Ominous is not going to cast the Cruciatus curse again. Ridiculous. As if dying in here is a better option than casting a damned spell. It's up to us. I can teach you Crucio, or I can cast it on you. Wait, you didn't say you knew how to cast Crucio? Because I'm not sure I do. Ominous knows that, yet he's left us no choice. I don't yearn to follow in Noctua Gaunt's footsteps. Да, I я think після I цього can зразу cast it if I закінчую. have to.
Я не хочу вивчати прокляття Круціатус, але можу впоратися з болем. Я хочу вивчити прокляття Круціатус, але ти повинен накласти його на мене. Навчи мене закляття Круціатус, і я накладу його на тебе. Середнє. I want to learn the curse, but I won't cast it on you. You need to cast it on me. I shan't forget this. Ой, буде дуже боляче. Дивіться, як вона зраділа, бо я вивчила прокляття. Ready? I'm ready. Are you all right? That pain. It was excruciating, but I'll survive. Let's keep moving. We made it. We found Salazar Slytherin's scriptorium. I can't believe we're here. Revelio. Та є надто добре захищена кімната під Гогвартсом, де Салазар Слизерин, схоже, проводив час, будуючи різні довгострокові плани з повагою до учнів і розмірковуючи про розбіжності, які він мав з іншими засновниками. Окей, і на цьому ми тут поки що і закінчимо. Тут ж можна зберігатися, правда? Да. Ось, так, пане Ярославе, діставайте свій луркінг. Скільки мені треба присісти? Хтось пам'ятає? Середньо. Наталя, я знала, що ти така сама добра, як і я. Да, і відверто кажучи, наскільки я пам'ятаю, у Hogwarts Legacy є такі вибори і декілька кінцівок. Тобто я гадаю, що це був один з тих виборів, який впливав на кінцівку. 42 рази? Скільки? Ви серйозно? 42 рази? Знаєте, з вами дуже проблемно грати 3 години проходження. Це якась срака. Наталю, 42 рази? І це все накинув Флокер? Наталя, та я не змушую тебе присідати, я просто шокована. Добре, 42 рази, так 42 рази. 42 рази це занадто. Нічого, я 47 присідала. Почали. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 40. Мої нозі, моя дубця. Всіх дякую за увагу. Вже щодо зайшов до стрім, вітаю Тоша. Ми вже закінчуємо стрім
на цій приємній ноті. Торі змогла, Торі супер, да. Дякую. Завжди. Так. Любий Ютуб, будь ласка, переходи на Твіч. Ми будемо зараз когось рейдити. А також не забувайте, що ми збираємо на нового Шерлока. Якщо ви хочете бачити його ігролад на моєму каналі. Всім дякую, Ютубу, папусики.